Початок війни запам'ятається неймовірною єдністю українців. Усі довкола об'єднались, немає політики. Забуті старі образи, відкинуті амбіції. Закарпаття стало надійним тилом у війні проти Росії. Війна згуртувала краян не лише всіх професій і статусів, а й депутатів усіх рівнів. Кожен на своєму місці та робить те, що має. Виконуємо вказівки президента та уряду. На вулицях міст має з'явитися життя. Там, де дозволяє безпека. Там, де це можуть забезпечити люди. З такими словами до українців звернувся Володимир Зеленський. Гарант зазначив, що економічне придушення України – це одне із завдань війни проти нас сьогодні. На превеликий жаль, змушений констатувати, що Мукачево вкотре некоректно виділяється на фоні загальнонаціональної ситуації та потреб військового часу. Після звернення депутатів міськради про необхідність скорочення видатків на радників мера та потреби в усуненні аварійності на дорогах міста, до Мукачева повернулася брудна політика. Заяву депутатів не прийняли, а секретаріат ради екстрено відправили на лікарняні. І це незважаючи на те, що одним з питань на сесії пропонувалося виділити земельні ділянки родичам загиблих військових на війні з Росією. Абсурд? Згоден. Далі веселіше. Сьогодні до мого будинку мер відправив з десяток жінок на чолі старостою Ключарківського округу. Вимога – зупинити ініціативу щодо ремонту доріг під час воєнного стану. І, відповідно, і розгляд інших запропонованих депутатами питань. Повідомляю, моя позиція така ж, як у будь-якого мукачівця. Усі ресурси мають забезпечувати життєдіяльність міста та допомогу армії. Усунення аварійної ямкості на дорогах має бути виконано, бо Мукачево має бути проїзним. Так, сьогодні працюють всі відповідальні мери західних областей України та очільники громад Закарпаття. Так має працювати і Мукачево. В політику пограєтесь після перемоги ЗСУ. Казки про те, що КАБ не співпрацювало до війни з ОПЗЖ, вже нікому не цікаві. Виглядає низько та противно. А якщо вже так закортіло попіаритись, робіть реальні справи на вимогу часу. Щоб країна жила, щоб уже починалося відновлення України. І це залежить від кожного із нас, від кожного здатного працювати. Завдання президента чіткі та зрозумілі.